Я син Божий. А звати мене Павло Гірник Миколаївич. Мама мене народила в місті Хмельницькому 30.04.1956 року. За професією вчитель. І ця професія, яка на тебе, на мене наклала невідмовний відбиток того, що я когось повчаю. Як я привик учні вчити, то так в мене в мові є повчальна інтонація. А просто я вільна людина. Я не козак. Я не вчився вбивати. Але за духом я просто вільна людина. Я вчуся писати. В порівнянні з Шевченком я ніхто. А в порівнянні з Федорцем я геній. Це вже Третя світова, яка вже триває. І це не війна Росії з Україною, це дуже вузько. Це війна цивілізації. Не розумієш, от ми з тобою сидимо от зараз. А от з нами поряд є цивілізація мурахів. Ну є така цивілізація. А десь там далі поруч є цивілізація бджіл. Вони своя цивілізація. А вон там цивілізація котів. Просто ми думаємо, що в нас краща цивілізація, ніж в них. І ми їх постійно вчимо, щоб бути такими, як ми. От цьому вся проблема. Руський мір хоче, щоб всі були такими, як вони. А якщо хтось не погодився, значить ми їх знищимо. І руський мір сам себе, от коли все це він захопить, він повернеться, як оця змія, яка починає себе їсти з хвоста. Бо нічого не останеться, і вона сама себе почне їсти. На жаль, світ, не тільки росіяни, а світ цього не розуміє, що прийде оце самопожирання. Зараз ще, і тільки умовно, це можна спинити. Але це не спиняється зброєю. Це спиняється самоусвідомленням. На жаль, ні з того, ні з цього боку цього самоусвідомлення нема. Тут не треба громадянської війни, щоб Росія розпалася. Нічого не зміниться, поки людина не розуміє, що Бог створив не тільки її, а й все на цьому світі. І оце дерево, і оцю траву теж, і оцього кота. Ця війна триває тисячоліттями, і, на жаль, вона поки що не спиняється. Страшні дні, нічого не можна передбачити. Поки ми говоримо інтерв'ю, може прилетіти ракета, і інтерв'ю скінчиться. Ми живемо в тому, що нічого не можна передбачити. Але є в твоєму питанні ще велике інше, що здавалося б, скільки Росія не винищувала. І зруйновувала і козацьку січ, і винищувала козаків. Почалася війна, і жінки навіть з рогачами пішли в гайдамаки. Є щось незнищенне в нашій нації. Те, що ніхто ніколи, ні росіяни, ні німці, ніхто не може подолати. І воно відроджується само собою, а не пропагандою. Просто прийшла біда в нашу хату, і ми взяли вила. Прийшла війна в їхні хати, і вони стали рабами. Одні ставали рабами, інші йшли в партизани. В кожній нації не всі козаки. В них там козаків. Нема. У них фашисти.
Я тобі коротко. Після Першої світової війни лишилися невмирущі повстанські пісні, які були написані в окопах. Де там та книжечка? Подай. Оце мені з фронту прислали харчі і одну книжечку. І передмова, що Морозов всипає моєму улюбленому поету, який тримає мене і на цьому світі, і на тому. Крім того, що я плакав, ну я не плакав, я ридав. Це означає, що я не сам. Що ми з ним одної крові. Олександр Лисак. Книжка називається «Погано». Бікфордова кров. Бо він все грається в слова. Як ми всі гралися, я грався, поки був молодим. Але в нього нема такого часу, як в мене, правити вірші. Він пише їх в окопі. В нього нема 8 сторінок, як не було в Шевченка, коли він закладав халявну книжечку, бо в нього не було на чому писати. Він зараз стріляє. І поруч пише. Я прочитаю те, що мене обсипало морозом. От і ми тепер не болови. Серцем, поглядом у вісні добровольці німої мови цигарками рахуємо дні. От і нам тепер є робота думу думати досхочу. Теракотова перша рота в моноліті твоїм мовчу. Воріженьки скубуть артою, що у відповідь їм дамо, доки славить Майдан героїв, ми по схованках сидимо, тихо падаємо. Статус 200 і 300-мось мовчазні, теракотові, бо на місці невловимі, бо ще живі. Ти знаєш, що таке теракота? Це глиняний горщик, такий самий, як і з глини, але зроблений з подрібненої старої глини і домішаний до нової. І випалений інакше. І якщо глина розпадається в землі там за якийсь час, то теракота – це кремінь, вона вічна. Це сплав глини з минулим. Теракотова наша рота – це образ. Чим більше знань, тим більше печалі, що я багато знаю і знаю, що я нічого не знаю. Про смерть, я тобі сказав, що смерть для мене – це продовження життя, але по-іншому. Що зі смертю нічого не кінчається. Для козака смерть навіть в муках за друге своє – це велике щастя. Просто. Що не просто помер, а не закричав, коли тебе мучать. Це інша філософія, розумієш? Це християнська філософія. Я не знаю, бо я цю війну бачу по телевізору. Але з того боку йдуть найманці, а наших патріотів все менше. Я не бачу влади, у влади я не бачу патріотів.
Вони просто кидають туди не своїх синів, а наших. Щось їхніх синів там нема. І оця примусова мобілізація – це наша поразка. Це поразка тієї влади. Що якщо кінчилися люди, які самі захотіли захищати свою землю, їх треба там ловити поліцію, міліцію, яка сама не йде на фронт, а ловить людей по селах, то це остаточна поразка цієї влади. Для Путіна це комп'ютерна гра. Він кидає одні війська, і Зеленський так само, мабуть, що. Я не знаю, але мені здається, він не кидає, він переживає. Але в мене є сумніви в цьому. Бо я б Залужно під час війни нікого на кого не міняв. Просто нікого на кого, ні на кращого, ні на гіршого. Бо просто гірший він чи кращий, на нього вірило військо. Я ж тобі перед тим казав, що коти – це окрема цивілізація. Ну і почалося з того, що я підібрав кицьку, яка замерзала. І перший раз вона народила 6 котенят і всіх мертвих. І всіх мені в зубах приносила по черзі і плакала, щоб я їх порятував. Не порятувати їх було неможливо. Ну і в мене був кіт, який хотів її вигнати, бо він тут сам хазяїн. Але десь вони там потім погодилися і любилися, і кичка від нього народила 3 котенят, які були живі. Один кіт і 2 кичечки. Вона їх вигодувала, а потім пішла і не прийшла. І мій кіт їх довиховував. Ну і довиховувався. Кички повиростали, завагітніли. Не без допомоги свого батька. Бо в котів це, ну так, не як в людей, в них там простіше. І ці дві кицюшки привели, одна 6 котенят, друга 5. Вони мене розуміють. Особливість наша в тому, що ми думаємо, що ми розумніші за них. Це неправда. І вони не розумніші за нас, просто ми їх не розуміємо. Просто ми їх не втратили. Може, ми в дитинстві розуміли всіх. Це не той стан, що до війни. Звичайно, рука тягнеться до пера, і я... Ну, мені що значить пишеться? Це висловити те, що я в тобі в інтерв'ю не скажу. Це сповідь. Пишеться, але нічого не публікується. Ну, мені так сталося по віку, що я не там, на фронті. Просто я там буду обузою. Якби я був молодший, то я би пішов. Якби й старший, але було більше здоров'я. Я б теж там був, хоча б куховарив, хоча б чимось поміг. Але зараз я сам потребую помочі. Ну, виходить мій вік. Не встиг до цієї війни.